такі просто реваншисти. Але і дуже багато людей, росіян, їх у цьому підтримує. І вони нас називають ніяк інакше, як хохлами. І знущаються з тих працівників багатьох тисяч, які їдуть на заробітки в Москву і так далі. Їх постійно принижують, над ними знущаються. Просто люди наші нещасні, тому що треба десь заробляти, десь мати гроші, сім'ї свої утримувати, тому вони їдуть. Зрозуміло, що нам треба всім зрозуміти, і тим, хто ще до цього не дійшов своїм розумом, що ні в якому разі не повинна бути наша дорога в Москву і в Росію. Наше гасло повинно бути далі від Москви. І якщо ми не можемо географічно відділитися далі через те, що ми маємо спільний кордон, то ми повинні політично, економічно, морально відходити від Росії. Ми повинні будувати не російську державу в Україні, як це роблять комуністи і партія регіонів зараз, а цивілізовану демократичну державу. Наш шлях тільки в Європейський Союз. Там демократія, там нормальне життя для людей, нормальна медицина і освіта. Хоч як не кричать, що освіта, але правильно сьогодні говорили біля обласної ради, що зібралися депутати обласної ради підтримувати проти Євросоюзу, голосувати, а своїх дітей навчають у Європі. А їздять на машинах європейських, мерседесах і так далі, не українських і навіть не російських. Вони не дуже до Росії. Їм Росії тільки вигідно політично пограбувати людей таким чином краще. Отже, я дякую всім і давайте ми продовжувати. Хто захоче ще зараз виступати, будь ласка, підходьте. А я зараз пану Олександрові даю хвилиночку ще мегафон. Друзі, я розказував про події в обласній раді. Забув, що ми знайшли мера Чернігова 3 дні, що всі його шукали, там ходили в міську раду. Сьогодні сидів на обласній раді, правда, щось там куняв чи спав, так і не зрозуміло, да, по фотографіях. Ви побачите в інтернеті. Я хочу ще що сказати. Завтра вже розпочинається саміт, да, надзвичайно важливий для нашої країни, саміт Східного партнерства у Вільнісі. Сьогодні вже біля 100 чернігівців проживає постійно в Києві, проживають в наметах, де центральний центр опору проти цієї бандитської влади. З завтрашнього дня ми з колегами-депутатами обласної ради також зранку виїжджаємо на Київ і будемо 2 дні там підтримувати наших колег вплоть до 29-го, після чого буде вже прийнято рішення, як діяти далі, коли вже ці події відбудуться. Тобто попередньо такі плани, що стосуються депутатського корпусу. Давай руханки. Хводі політики, руханки. Ні, я не руханки. Шановні учасники, насправді зараз дуже холодно, бо горити ми зараз встигнемо. Тому зараз є прохання, давайте хоч трошки доросліші просто постоять, помашуть руками, мови трошки пострибає, щоб ми могли всі зігрітися і об'єднатися в цьому єдиному пориві. Давайте зробимо таку дуже просту річ. Скажемо так, щоб всі нас почули, щоб побачила влада, що ми сили. Ми скажемо, я українець, я європеєць, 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 я українець, я європеєць. Я українець, я європеєць, я українець. Зараз ще маленька така штука повідомлення. Сьогодні студенти чернігівські зібралися і прийняли участь у загальнонаціональному студентському попереджувальному страйку. І сьогодні студенти стрибали. Зараз я бачу тут знову багато студентів. Ми стрибали і намагалися дострибнути до неба, дострибнути до небес, щоб нас побачили і в Брюсселі, і щоб нас побачили в Вільнюсі. Тому прохання до молодих людей. Давайте знову пострибаємо і покажемо, що Чернігів збирається не тільки в день. Збираються не тільки студенти, а збираються громадяни Чернігова, збирається вся громада. І давайте пострибаємо, щоб нас
вас побачили і в Брюсселі, і в Вільнюсі. Давайте! Той москаль! Хто не скаче, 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 той москаль! Добрий вечір, європейці! Добрий вечір! Не чую. Я хочу вам докласти, що вчора після мітингу зібрався наш оргкомітет, і ми вирішили таки написати звернення від імені вас та оргкомітету до нашого мера. І хочу, мабуть, він сьогодні підійде. Тому я зараз вам зачитаю, це у нас коротеньке до нього звернення, тому я його час зараз швидко зачитаю. Шановний Олександре Володимировичу, за дорученням учасників Євромайдану в місті Чернігові, Чернігів обирає ЄС, який знаходиться за адресою сквер імені Попудренка, запрошую вас взяти участь зустріч з чернігівцями і висловити свою позицію щодо подій, які мали місце в нашому місті 25 листопада. Розгін учасників Євромайдану та знесення агітаційного намету зі знищенням матеріальних цінностей, які належали громадським організаціям та народному депутату України. На жаль, ми не змогли з вами зустрітися 25 листопада о 17:00, коли прийшли до вас на прийом в міську раду. 26 листопада о 8:00, коли за запевненням вашого першого заступника та секретаря міської ради ви мали би нас вислухати, не дочекались вас. І 26 листопада о 18:00 на мітингу, на який ми вас запрошували. Сподіваємось, що 27 листопада, це сьогодні, о 18:00, під час проведення мітингу на Євромайдані у вас знайдеться час і ви зустрінетесь з нами. То, мабуть, мер сьогодні підійде. Почекаємо. Може, пісню якусь заспіваємо? Давайте. Українську. Хто, хто співати вміє, можете підходити сюди ближче. Зараз ми зробимо хор і співаємо таких українських патріотичних пісень. І перша пісня буде «Ой, у лузі червона калина». Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Хилися червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А хто з молоді був на Майдані? На Київському? Ну як там? Доброго вечора, шановні друзі!
Хочу вам нагадати, що сьогодні о 10-й годині ми збиралися біля обласної ради і вимагали там, щоб обласна рада проголосувала за те, щоб президент підписав угоду з АЕС. Туди ж приїхав рукоплуд, чечетав і все відмінив. О 12-й годині багато студентів з різних абсолютно чернігівських вузів вийшли на Красну площу і зробили прекрасніший флешмоб. Дострибнули до Вільнюса, дострибнули до Брюсселя. Їх там побачили. Вони солідарно виступали разом з іншими студентами, які по всій Україні проводили цю акцію. І зараз, слава Богу, знову ж таки, о 18-й годині ми з вами зібралися, подивилися один одному в очі, потанцювали і поплескали. Я маю надію, що кожен вечір о 18-й годині ми знову будемо з вами збиратися і приводити своїх родичів, друзів, знайомих, сусідів. Україна – це! Європа! Україна – це! Європа! Україна – це! Європа! Слава Україні! Героям слава! Без. То же самое, только рухане, холодно. Україна – це Європа! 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 Більше руханок, більше креатив. Демо в Європу! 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 В Європу! Шановні друзі! Виступ і руханка! Виступ і руханка якась! Придумуйте! Шановні друзі, завтра, післязавтра в Києві, ви розумієте, самі важливі дні. Давайте поїдемо безкоштовно, я зараз розкажу, як і чим, і підтримаємо наших студентів і нашу державу, щоб приєднатися до Європейського Союзу. Слухайте, в 6.22 з вокзалу залізничного іде електричка безкоштовна для пенсіонерів, ви розумієте. О, можете мене там знайти, в четвертий вагон сядемо, приїдемо в 8.03, в Ніжин переходимо на київську платформу. Зачем он на площадь за них? Он духовой. Он духовящий, а при том с пляшкой из за кермана. Yeah.
позаду Сагайдачни. А позаду Сагайдачни. Добро вітачіку на цю цю не обачні. Добре, дякую! Вчимо пісні, вчимо мову. Це Європа, Україна, це Європа, Україна, це Європа. А Європа – це Україна. Якщо